Мене звати Ігор Гаврищак, і це підсумкові вісті UA, в яких ми зібрали найжирніші новини тижня. Українське телебачення бачило багато конкурсів талантів, у деяких можна було виграти квартиру, підписати професійний контракт чи виграти гроші. Але нещодавно телевізійний холдинг Ахметова замахнувся на небачену вершину. Переможець нового конкурсу талантів повинен затьмарити навіть тріумфатора першого сезону «Танців із зірками». Останнім часом тільки й розмов, що про дні народження. У Єрмака було скромно, навіть ромів не було, чи як їх там президент називає. Я циган не викликав, ведмедів не викликав. А дехто на власне свято, схоже, викликав усіх, хто під руку потрапив. Да-да, это именно то, что вы думали. До речі, ні, це не те, що ви подумали. Це просто день народження Савіка Шустера, на який він викликав дивних аніматорів. Там ще кажуть, Кличко молодший був, але кожен святкує, як йому заманеться. От тільки залишилася інтрига, хто все це фотографував. І ось журналісти виклали відео, де йдеться про два літаки, що були водночас у Вільнюсі. І один із них належить Рінату Ахметову. Зважаючи на те, на чиїх каналах виступають ці політики, Америку ніхто не відкрив. Незрозуміло лише, де Ляшко із Разумковим. Хоча то стара гвардія, тут швидше йдеться про залучення нових кадрів. Сіньор-рекрутер. Ну, а ще одне питання випливає із заголовку розслідування. Одного разу у Вільнюсі, як Ахметов шукає кандидатів у президенти. Так от, виявляється, що це було? Кастинг. Логіка є. Якщо попереднього гаранта Валерійович розкрутив, то тепер черга Ріната. Його протеже ще коли був, і то до кінця терміну не досидів. Вибір справді нелегкий. Взяти хоча б Комаровського. Прекрасний кандидат. Бо якщо президент буде розповідати у зверненнях про те, як правильно лікувати ангіну чи діарею, то хоч якась користь із нього буде. Чи Гордон уже готується до зустрічі із Путіним. Ти мені не попадайся на глаза, я тебе кадик вирву. І взагалі, це ж як виборцям буде зручно. Дони вони, коротше. Є ще Гройсман, ймовірно, найчесніший український політик. І все буду робити для того, щоб покрасти... Для прихильників сильної руки Кличко. Ну і з чим Аваков не жартує? Хоча вдруге сеанс екзорцизму, кажуть, проводити ще важче, ніж у перший раз. Тому з першого разу, звісно, кандидата вибрати не змогли. 3 грудня – наступний етап – день народження Ляшка. У січні у родини святкують Аваков і Гройсман. А на весну дехто взагалі саджати обіцяв. Тому до того часу бажано, щоб із труб Мединвесту пішов білий дим. Війна, так війна. Вирішили два українські полководці, один з яких займає посаду номер один в державі, а інший у тій же державі має найбільше грошей. Володимир Зеленський свою армію має в парламенті. Недавно гахнули по ахметівцях новою гарматою. Закон 36.2.0 називається. Але ті в обороні відсиджуватись наміру не мають і зараз мобілізують всі сили. Зокрема, заржавілу зброю з цвяха зняв видатний командос «Герой чеченських воєн». Стівен Кінг – то визнаний король жахів, але найстрашнішим його романом часто називають «Кладовище домашніх тварин». Бо якщо щось уже завершило свій шлях, то, може, не варто намагатися повернути його до життя. Але обмеження – то для простих людей. Рінат Леонідович кого хоче, того і реанімує. Буде витягнуто дуже багато героїв. В лапках. З нафталіну не треба діставати. Політиків, які прожили свій історичний час. Ну, не настільки древніх. А от 2 години фільму про Яценюка на ахметівських Українах, то, як виявилося, початок великого рімейку. Дилетанти і такі, знаєте, реальні зрадники. Звісно, повернення Арсенія Петровича – то справжнє диво, бо всі думали, що він віддав усі свої рейтинги за наші гріхи. І навіть не підозрювали про існування камікадзе багаторазового використання. Насправді мене вбили. А він підкачався, запустив бороду і тепер збиратиме своїх друзів, аби завершити те, що почали.
Багато хто з Народного фронту вже знайшов собі нового лідера. Дуже багато хто. Але декого можна повернути. Найбільше надій на Березу. Надто довго вже Шуфрич не битий ходить. Зрештою, якщо буде підтримка... Поможіть не словом, а поможіть доларом. Арсеній щось та й вигадає. Завершити те, що почав. Яценюк заявив, що хоче знову стати прем'єром, а Народний фронт може повернутися до Ради. Ми не будемо коментувати шанси Яценюка знову стати прем'єром. Конкурс там доволі великий. Та ось питання, що такого Петрович ще не завершив? Ні, тут все окей. Через стіну Яценюка навіть кролик не прошмигне. Може, йому сподобалося ставлення, коли народ носить тебе на руках. Окей, не народ, а барна. І хоче завершити цю романтичну історію. Чи є ще якісь незавершені справи на посаді прем'єра? Вручаю вам. Щоб я тобі її не засунув. Бо українці вже якось переживати почали Яценюк і завершити те, що почав. Якщо куля в лоб, то куля в лоб. Але чесно, справедливо і сміливо! Як відомо, Нестор Шуфрич 2 роки тому очолив парламентський комітет свободи слова. Звісно, важко було зрозуміти, що саме ОПЗЖ там робить. Але нарешті цей секрет розгаданий. Давно не луплений нардеп буде захищати працівників засобів масової інформації. Але не всіх, тільки обраних. Якщо вам здається, що у світі телебачення в Україні лише журбинка та печалька, то ви дуже, дуже і дуже помиляєтесь. Ютуб заблокував телеканал «Наш». Нравиться! Нравиться – не те слово, а ще більше нравиться, коли нашовці бігають і суєтяться. Ну, а мені це по приколу. Дивиться, як вони бігають, суєтяться. От прибігли на зібрання комітету «Свободи слова» і там почали плакатись. У нас мільйон українців і перегляди наших інтерв'ю сягають мільярду. Кожне наше інтерв'ю з вагомим українським політиком. Звісно, 12 тисяч віжачка Мураєва – то майже мільярд. 10, 15, минут 5, 10, 5, 4, 5, 10, 5. Але негадано, неждано за телеканал «Наш» вирішив потягнути мазу голова комітету свободи слова Шуфрич. В разі, якщо буде повторне звернення, я кажу чесно, у мене вже бажання звертатися в ДБР. Так, щоб не блокував Ютуб, ОПЗЖ-опер готовий в бюро розслідувань скаржитись. Але є певні побоювання, що цей любитель абревіатур, ну, ви розумієте, СДПУО, ОПЗЖ, тепер ДБР, дещо наплутав. Бо розглядати цілодобово обличчя Савченко, Червоненка і Мураєва – то така телекопрофілія. А це швидше не з опери ДБР, а іншої абревіатури. Таке телеБДСМ. І після цього вже й не певен, бити чи не бити. Бо невідомо, які збочення Шуфричу ще до смаку. Немає, мабуть, в Україні людини більш розчарованої, ніж виборець «Голосу». Понад 850 тисяч українців у 2019 році зробили ставку на Вакарчука і команду, а в результаті не отримали ні Вакарчука, ні команди. Фронтмен партії спритно зіскочив, не просидівши у Раді половини терміну, а депутати, що залишились, пересварились між собою, і чим тепер взагалі займається поліцила, зрозуміти складно. Аж раптом біля прізвища Вакарчука знову замайоріло слово «Голос». Співали тисячі виборців партії «Голос» Святославу Вакарчуку влітку минулого року. Але рокер-депутат, схоже, їх не почув. І таки пішов з політики. Знову. Вважаю частково свою місію виповненою. А жот не встигло закінчитись 9-те скликання Верховної Ради, у яке прийшов і з якого пішов Святослав Іванович, як стрічки інформагентств розірвала новина. Святослав Вакарчук повертається в «Голос».
Та ладно. От і ми спочатку так подумали, але згодом все стало на свої місця. Вакарчук дійсно повертається в «Голос». Але не в той. Він знову буде судити талант-шоу «Голос країни». Не чекали? Так отож. А я вже тут. І так ми теж спочатку сказали. Але потім подумали, а що, якщо це просто новий план Вакарчука з порятунку України? Він, зрештою, ще коли йшов, обіцяв. Що наступний мій етап – це зробити так, щоб молоді люди, ті, хто сьогодні підростають, ставали якомога більше справжніми лідерами майбутнього. Тому в моїх планах великий освітній проект, про який я вам розкажу пізніше. Ну от, чим не освітній проект? І лідерству, певно, вчить. Але є один нюанс. Схоже, що йти – це в Святослава Івановича таке хобі. З «Голосу країни» він теж вже тікав. Вакарчук покидає шоу «Голос країни». Заяву про те, що йде з команди тренерів, він оприлюднив на своїй сторінці в Твіттері. Своє рішення пояснив принциповими розбіжностями. От чи правда, з ким саме не уточнює. Тож, мабуть, надто великі надії на це покладати і не варто. Пару кастингів і знову скаже. Вважаю частково свою місію виповненою. 27 листопада в Україні вшанували День пам'яті жертв Голодомору. В багатьох містах пройшли панахиди та акції. В Дніпрі, наприклад, пластуни приготували страви, що допомагали селянам виживати у ті часи. В Запоріжжі запалили свічки та поклали квіти до притулку, де в 30-х без їжі загинуло понад 800 дітей. А для однієї компанії, яка з'їхалась у Львів, цей день виявився без перебільшень особливим. Тільки не через пам'ять жертв Голодомору. Поки в центрі міста тривала акція з молебнем та хвилиною мовчання, учасники якої запалювали свічки, молоді та красиві запалювали на еротичній тусі. Інстаблогер-мільйонник Олександр Заліско святкував день народження. Для цього орендував будинок вчених та запросив друзів, теж популярних псевдоінфлюенсерів. Якщо твої роковини припадають на траур, вечірку можна перенести. Від цього ніхто не постраждає, а запрошені гості не нароблять зайвого шуму. Тобі врила, сраний урод! Та мадою вечора був ведучий Володимир Остапчук. І він у себе в інстаграмі запиляв оце. Блогерська голодна туса. Це пі***а. Нащадки чекістів були би в захваті. Ага. У наступні кілька днів блогерів нещадно хейтили підписники, а бренди махали на прощання. Еротична вечірка на роковини Голодомору у Львові. Відомі компанії припиняють співпрацю зі скандальними блогерами. Список компаній довгий, усі перераховувати ми не будемо. Важливо сказати, що деякі гості, як Таня Самбурська, спробували вибачитись. Я хочу вибачитись щиро перед тими людьми і почуття, яких я зачепила. Щоправда, її спроба закінчилась переведенням стрілок. Чому основний хейт поширився на блогерів? Хоча в цей день мільйони святкували події – субота. Але тільки блогерів треба так обливати брудом. Сам винуватець події ніби теж попросив вибачення. У тих, у кого я задів почуття, я прошу вибачення. Але якось своєрідно. Наскільки швидко всі стали суперправильними. Тобто всі 27-го числа не дивилися ніяке телебачення, не ходили в ресторани, не співали, не слухали музику. Прям всі 27-го числа сумували цілий день. Це він так намагався сказати. Що ви всі ко мені пристали? А коли всі джерела фінансування перекрили, Заліско категорично розкаявся. Затупив. Визнаю. До речі, місто зараз у червоній зоні, і ніякі антиваксери Богуцькі, Камельчуки чи Остапи Стахіви не зробили більшої реклами ідеї ковідного дисидентства. Добре, що хоч будинок вчених через порушення карантину на деякий час зачинили. Враження, що ментором цих горе-інфлюенсерів був ніхто інший, як Коля Тищенко. Хто би ще навчив їх так майстерно творити зашквари? Монобільшовики дні народження в локдаун закатував, і на вшануванні річниці теж відзначився. Тищенко не помітив пенсіонера, який збирав їжу біля меморіалу жертвам Голодомору. Саме в такі моменти починає здаватись, що народ отримав владу, на яку він заслуговує. Ким тільки не була Надія Савченко – і льотчицею, і бранкою, і працівницею сексу по телефону, і навіть брала участь у битві екстрасенсів. А ще ж депутаткою та навіть хотіла влаштувати держпереворот. Врешті спробувала себе у ролі ведучої на телебаченні. Але й цього їй було мало. Тепер Надія приміряла новий образ. Декілька днів поспіль тільки й розмов про підйом-переворот.
І Наташа Влащенко вирішила підтримати цей тренд. Влада розглядає можливість того, що 1 грудня в Раді президента голосить воєнний стан. На свіжий допит вона запросила експертку з держпереворотів. Так-так, Надія Савченко нагадала про сцену з трилера «Основний інстинкт» із Шерон Стоун та Майклом Дугласом. Ні, ну ми знали, що Савченко – це бомба. Бабах! Що, старалися? Просто не думали, що вона… Якби всі передумови для цього були. Тому що у тебе, ну, реально дуже барвиста біографія, ти дуже багато вже встигла. Наприклад, ти трошки навіть працювала у службі секс по телефону. Але мало хто вірив, що саме Надія Савченко стане українською Шерон Стоун. Раніше Юлію Тимошенко порівнювали з американською акторкою. Але, здається, політична учениця перевершила учительку. Хоча, враховуючи, в якому кіно Савченко любить зніматись, то в дешевих російських детективах… І західним партнерам вигідно, і нашим очільникам. Не вигідно тільки українському народу. То в рімейку «Тупий та ще тупіший». Екс-депутатка і її сестра намагалися в'їхати в Україну з підробленими ковід-сертифікатами. Поліція. За даними ЗМІ, які посилаються на джерела в правоохоронних органах, йдеться про Надію Савченко і її сестру Віру. Є підозри, що і Савченко Шерон Стоун буде доволі, так би мовити, специфічна. Кобилі в тріщину! Священники Московського патріархату вже давно зарекомендували себе в Україні як окрема, недоторкана і, що важливо, не бідна релігійна каста. Джерело прибутку – це, якщо опустити версії про кремлівське фінансування, пожертви і маленький бізнес у храмах та капличках. Продають свічки, іконки та інші церковні дрібнички і не дуже. Але цього, схоже, виявилось замало, і РПЦ вирішила, треба розширюватись. Пам'ятаєте, про що мріяв герої Ільфа і Петрова отець Фьодор у «12 стільцях»? Скоро заживем по-новому, і свічний заводик свій заведем, і ще кое-що. Але з часу подій, описаних у книзі, минуло вже років 100. І апетити російських попів відтоді непогано так виросли. І якимись такими наріканнями РПЦ-шних священників… Нет одної мені ні одної нової машини. Вже нікого особливо і не здивуєш. Та й взагалі… Схоже, в московських православних з'явився бізнес-план. Московський патріархат розширює свої володіння у Почаєві та хоче розробляти натра. Ми відкриваємо бізнес, ми будемо робити бабки, ми купимо собі шмотки, ми купимо собі тапки. Ми відкриваємо бізнес, ми будемо робити бабки, ми будемо робити все, поки ти поїш на полставки. Власне, якось так. Почаївські монахи просять надати їм в оренду земельну ділянку, де вони розмістять інфраструктуру для підприємств, що розроблятимуть тамтешні надра. Почаївська земля, каже сайт Тернопільської облради, багата на глину, пісок, крейду, буре вугілля та інші копалини, які би дійсно могли бути корисними для богоугодних святенницьких справ РПЦ. Крейдою можна малювати кола, аби убезпечити себе від нечисті. Глина, в принципі, штука корисна для створення всякого, а буре вугілля – то напряму до настоятеля Києво-Печерської лаври Павла, аби не згасав, так би мовити, внутрішній вогонь, і владика продовжував на всіх бурити. До вечора умрете всі. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. А як копнути глибше, то, може, ще й якісь мощі нові знайдуть. Але то треба спочатку Оксану Марченко туди запустити, нехай все рознюхає. Удивительно пахнет. Тільки от один нюанс. Надра за конституцією належать українському народу. А от РПЦ – Путіну з Кирилом. Тож на запит ченців Московського патріархату виникає логічне питання. А ху-ху, не хо-хо. Шукайте нас у телеграм-каналі і підписуйтесь на YouTube-ресурс «Вєсті». Мене звати Ігор Гаврищак. Вдалих вихідних!